Далі маємо наживо зв'язок з Херсону. Валентина Федорчук з нами на зв'язку. І зараз дізнаємось про те, яка поточна ситуація нині у місті Херсон. Отже, Валю, передусім гуманітарну ситуацію розкажи, будь ласка. Ну і загалом атмосферу. Місто нині тимчасово оточене, але чи багато цих окупантів саме всередині міста? Так, вітаю, Яна. Ну, сьогодні дуже радів весь Херсон, вся Херсонщина. І я радо в ефірі повідомляла про те, що нарешті нам дали цей зелений коридор, якого ми так довго чекали, на гуманітарну допомогу. Але, на жаль, дійшла звістка про те, що окупанти не дали зайти 14 фурам, які були підготовлені для херсонців, до області, до міста, і розвернули їх прямо на під'їзді. В цих фурах були не лише продукти харчування і побутові якісь засоби, а й те, що найважливіше зараз для Херсонщини – це медикаменти. Там же був і навіть і інсулін, той, який необхідний дуже зараз багатьом херсонцям, від якого залежить життя людей. І от таким чином окупанти хочуть створити такий медикаментозний фактично геноцид херсонського народу, створити якийсь голодомор штучний, щоб ми нарешті погодилися брати їхню цю гуманітарну допомогу, яку вони сюди завозять. Херсонці не здаються, у нас дуже багато є волонтерів, дуже багато фермерів із селпом допомагають, привозять продукти, які можемо, молоко роздають компанії. Є безкоштовна роздача хліба, і от дуже багато зараз кафе створили безкоштовну роздачу навіть гарячих обідів. Але, на жаль, також днями було викрадено одного з таких волонтерів, який є власником кафе, яке з перших днів окупації допомагало громадянам. І зараз його викрали, і на його сторінці останнім записом було те, що він начебто підтримує окупантів, але насправді його всі друзі говорять, що це не так, і напис був штучно створений, де він зараз, ніхто не знає, і звісток від нього ніяких немає. Це робиться ще для того, щоб насамперед залякати людей, які намагаються допомагати іншим зараз. Справді Херсон зараз фактично вже в гуманітарній кризі. Тобто магазини в нас майже пусті. Дуже-дуже велика потреба є в медикаментах. Це найголовніше зараз для людей, особливо для тих, чиє життя залежить від цих медикаментів. Залишається лише сподіватися, що дійсно завтра вдасться все ж таки цей коридор пробити, життєво необхідний зелений коридор. Віримо в це, бо віра – це те, що, власне, допомагає нам триматися, вам особливо. Валентино, а чи багато взагалі оцієї русні в самому місті, як вони поводяться? Буквально вчора-позавчора вони почали дуже активно пересуватися містом, тобто багато техніки почали встановлювати знову свої блокпости. До цього вони орієнтувалися біля Херсонської обласної державної адміністрації, яку вони окупували, і там вже знаходилися в приміщенні. Зараз вже блокпости перевіряють людей на блокпостах, перевіряють телефони, це вже багато хто повідомляє. Те, що перевіряють на наявність відео, щоб не знімали на відео пересування техніки, месенджери, записують в блокноти номери телефонів і дані людей, незрозуміло з якою метою, але дуже багато зараз викрадень серед херсонців. Це насамперед люди-активісти якісь проукраїнською позицією, це організатори протестів проти окупації Херсону, журналісти, які теж мають вплив на людей. Тобто, такі ситуації зараз не поодинокі, і розповідають навіть в соцмережах люди, що і бачили, як до сусідів стукають, приходять. І в Херсонській області, в селах навіть ходять по домівкам, проводять обшуки. Зрозуміло, з метою того, щоб знайти людей, які мають свою тверду позицію, і незрозуміло, яким чином намагатися їх переконати. Дякую, Валю, за оперативну інформацію з міста Херсон, за те, що є можливість тебе чути, бачити, отримувати цю інформацію, бережіть себе. Власне, судячи з того, як відчайдушно на півдні зараз наша оборона, іноді навіть і наступ переходить,
Будемо вірити, що найближчим часом це тимчасове оточення вороже буде розірвано, і Херсон знову буде вільним. Дякую ще раз за включення наживо.